Це матч за перше місце. Маріуполь-1 грає з командою «Літл Чемпіон». На трибунах спортсменів активно підтримують уболівальники. Ми боліємо за дитячий футбол. Всім побед, всі вперед. Спорт – це життя. Команда «Маріуполь-1» потішила свого тренера голами і завершила матч перемогою з великим рахунком 4-0. У складі переможців гол забив і Влад Хаджинов. Я біжав вперед, там не дали пас, я забив. Команда «Літл Чемпіон» завершила змагання зі срібними нагородами. Вихованці Карини Кулаковської намагалися стрімко атакувати ворота супротивника. Проте в цій грі їм не пощастило. У нас було дуже багато моментів, але ми намагалися забити, але у нас поки не вийшло. І ми повинні були захищатися, але у нас була погана захист, але ми намагалися. Цікавим вийшов матч між командами «Азовсталь» і «Факел». Від результату цієї гри залежала доля бронзових нагород. За перший забив гол «Факел», ми відігрались на останній секунді, Ваня забив гол, і ми зрівняли счет. Гол Вані Метельського допоміг азовстальській команді завершити цей матч нічиєю 1-1 і завоювати бронзові нагороди. Борис Яковенко, Віталій Шостак, франційна програма «Дзеркало».